Вітаю! Традиційно о цій порі ми говоримо про те, як пройшов день сьогоднішній. За подіями середи 23 квітня стежили наші репортери, тож їм і слово. У школу як на війну. Експерти розповіли, коли подешевшає бензин. Вінницькі діти гралися у бомбосховищі. Вінниця на вістрі інформаційної війни. Російські медіа все частіше використовують наше місто у брудних інформаційних технологіях. У новинах його представляють осередком нестабільності. Це стверджують вінницькі журналісти і політологи. Навіть перестрілку Слов'янську в ніч проти Великодня пов'язали із діями вінницького правого сектору. Нібито його представник Віталій Ковальчук був серед тих, хто атакував один з блокпостів на Донбасі. Чому Вінниця в центрі уваги заангажованих новин сусідньої країни, знає Ростислав. Слава Зарубінська. Завдяки цьому молодику у російському інформаційному просторі про Вінницю знову згадали, як про праворадикальне місто. В сюжеті про перестрілку у Слов'янську московські журналісти представили його вінницьким екстремістом. Сам Віталій Ковальчук зізнався, з 5 затриманих більшість із західних областей. Їх російські ЗМІ охрестили озброєними націоналістами. Мені вистачило духу сюди приїхати, тому що я думав, що тут не так. Вот, я же не думал, если бы я знал, что здесь так, то меня бы не хватило бы поскрепить. А как ты думал здесь? Ну, когда я был, я же говорю, на Майдане там было по-другому. Там не было... Мы не про Майдан говорим. Ну, тебе сказали, що здесь. Я не сделал, не думав, що здесь війна. У правому секторі від хлопців відхрестились. Кажуть, до них він не має жодного відношення. А що вінничанин, виявилось правдою. У Києві Віталій навчається і працює у фітнес-клубі. Про це повідомили батьки. Вони запевняють, їхній син не радикал. Навіщо поїхав у Слов'янськ, не знають. Для нас це дуже велика загадка також. Як він там з'явився. Планів такої в нього не було, тому що 19-го цього місяця у нього день народження. Він це народження збирався на Майдані з своїми друзями, вони збиралися в кафе і мали там відпочивати. Прив'язується більше до того, що, мабуть, що на Майдані кимось була вчинена проти нього якісь дії. Мати припускає, що син з'явився в Слов'янську не з власної волі. Востаннє телефонував о 6 ранку, за півтори доби до затримання. В 6 годин ранку він звернувся за допомогою, щоб його вивезли із Слов'янська будь-яким транспортом. Він їхав із Слов'янська в 6 годин ранку уже в машині як пасажир, і його на одному із блокпостів було знято невідомими людьми зброю. Від початку подій на Майдані Вінниця все частіше стає об'єктом брудних інформаційних технологій. Політологи пояснюють це виборами і географією. Я розглядав би таку інформаційну активність в мінус нашої області, як спроба дестабілізувати саме в цьому регіоні, який вважається базовим для фаворита президентської гонки. Можливо, це мета зірвати виборчий процес, щоб показати суспільству, що рейтинговий кандидат топовий не може навести лад в своїй базовій області, що він буде робити з країною. Тому на це треба просто звернути увагу і до того ж посилювати пропускну можливість на Придністровському кордоні, бо це така є проблема. Сьогодні батьків 23-річного Віталія турбує єдине – як звільнити сина з полону сепаратистів. Вони вже написали заяви в правоохоронні структури. Допомогти взялися і активісти. Зібрали прес-конференцію, також надають батькам хлопця юридичні консультації. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта». У школу як на війну. На вулиці Некрасова по обіді правоохоронці затримали неповнолітнього. У камуфляжі та з пневматичним автоматом в руках він прогулювався поблизу навчального закладу. За словами свідків, казав, що очікує на друга. Міліцію викликали люди з сусіднього будинку. Затриманий виявився представником правого сектору. Затримали неповнолітнього з рюкзаком, в якому знаходилося автомат пневматичний і пістолет пневматичний, який, з його слів, він зберігав з метою спортивних стріль. По закону, значить, у нас є обмеження в носінні спеціальних засобів і вогнепальної зброї. На даний час буде проведена експертиза, яка визначить, чи воно відноситься до спеціальних засобів, чи до вогнепальної зброї, після чого буде прийнято процесуальне законне рішення. Працівниками міліції було затримано нашого
бійця, в якого знаходились предмети, на думку міліції, схожі на зброю. Це було добровільно передано міліції, щоб вони впевнили, що це не є зброєю. У садочку номер 6 гралися у бомбосховище. Малякам у доступній формі провели урок з цивільної оборони. Дітей вчили правильно надягати марлеві пов'язки та як шукати безпечне місце на випадок тривоги чи евакуації. Разом з ними вчилась і наша Оксана Святенко. У невгамовних сьогодні заняття незвичайне. Навчають не письму, не малюванню, а як правильно одягти марлеву пов'язку, щоб захистити себе від радіації у повітрі, якщо, не дай Боже, трапиться лихо на атомному об'єкті або ж вибухне бомба. Вона захищає дітей і всіх дорослих. А від чого? Від вогня, від газу. Надо вдягати на ротик і на носик. І дихати через носик, щоб захищатися від всяких речовин, шкідливих речовин. Одягнувши захисні маски, дітей ведуть у цокольне безпечне приміщення. Заздалегідь готують питну воду і ковдри, аби вкрити діток, якщо у кімнаті знизиться температура. Адже в разі справжньої небезпеки малечу тут ховатимуть до 4 годин. На тренувальних же заняттях – хвилин 15, швидко та в ігровій формі. Саме в грі можна донести до дітей, до свідомості дітей, що робити в тих або інших уже серйозних випадках, щоб вони не лякалися, не боялися, щоб то свідомо знали, що потрібно одягнутися, зібратися, швиденько вийти з приміщення, тому що назріла небезпека. Дні цивільного захисту зазвичай проводять раз на рік, але це вже друге заняття за останні 2 місяці. У відділі з надзвичайних ситуацій міськради такі зміни у плані пояснюють так. У зв'язку з останні подіями в державі вирішили провести додаткові заняття. Вони поза плану. Перше і основне, що відпрацьовують діти, це порядок дій у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій. Це стосується перш за все системи оповіщення. Позачергові заняття проведуть у всіх дитсадках та школах міста, аби діти знали, як поводитись, коли почують сигнал повітряної тривоги, каже Олег Парфілов. Та є проблема загальнодержавна – брак засобів захисту. Протигазів на всіх не вистачає, а маски не завжди ефективні. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олександр Малий, телеканал «Віта». Вінницькі даївці збільшили кількість блокпостів. Вони виставлені на основних магістральних вулицях міста. Це Немирівське, Хмельницьке, Гніванське шосе, на Київській та на Данила Нечая. Чергують екіпажі ДАЄ разом з міліцією та представниками громадських формувань. На блокпостах перевіряють автомобілі, які в'їжджають в місто і виїжджають з нього. Як пояснює начальник Державтоінспекції Вінниччини Павло Солоненко, аби забезпечити громадський порядок та спокій городян. Для контролю транспортних засобів, які перевозять на території, які проїжджають по території міста Вінниці, Вінницької області, на факти виявлення перевезення зброї, вибухівки, наркосировини, а також проїзду громадян других держав, а також на виявлення злочинців, які розшукуються відповідними органами, підрозділами і структурами. За останній місяць працівниками Державтоінспекції виявлено 60 кримінальних правопорушень. Серед них 15 фактів перевезення зброї та 7 випадків незаконного перевезення наркотиків. До цього списку правопорушників можна додати і водіїв, які за кермо сідають на підпитку. На думку начальника міського відділу ДАІ Анатолія Присяжнюка, п'яні водії нині розперезалися. 5-6 таких кермувальників на день ловили даївці міста на Великодні свята. В 2 випадках це призвело до аварії. Одна сталася в дворі на Тарнагородського. Нетверезий водій в'їхав у 2 припарковані автівки. 2 ДТП на Карла Маркса. Водій в'їхав в електроопору. Любителів алкоголю не лякають навіть штрафи, які цієї весни зросли. Від 3,5 до майже 6 тисяч. Злісних порушників позбавляють права кермування автівкою від року до 2. Але і це не діє. Порівняно з минулим роком кількість... Сьогодні в нас є така дорожньо-транспортна пригода на вулиці Космонавтів. Водій автомобіля «Део Ланос» скоїв також зіткнення з деревом, сам перебував в нетверезому стані. Це о котрій годині? В 7:30.
Водіям не варто поспішати заправлятися. Експерти кажуть, якщо долар не буде дорожчати, протягом тижня варто очікувати зниження цін від 60 до 90 копійок за літр, залежно від виду палива. Важливим чинником стає загострення конкуренції. Заправки самі зацікавлені в залученні покупця, вважає директор Інституту енергетичних досліджень Дмитро Марунич. Цієї весни було рекордне падіння споживчого інтересу на рівні 20%, тому тенденція до зниження цін дуже вірогідна. Таку інформацію нашим журналістам підтвердили джерела у одній з найбільших українських мереж АЗС. І це ще не все. Далі у випуску ви побачите про таке. Пенсії підвищать, але не всім. Кава в дефіциті. Ранок стане дорожчий. Індексацію пенсій і зарплат більша частина вінничан не відчує. У Мінсоцполітики пообіцяли, в травні виплати зростуть відповідно до рівня інфляції майже на 3%. Натомість у пенсійному фонді області попередили, розраховувати це варто не всім. Кому і скільки доплачувати, визначатиме комп'ютерна програма. Щоправда, її ще розробляють. До того ж, 325 тисяч мешканців Вінниччини за законом права на індексацію пенсій не мають. Всього ж в області проживає понад півмільйона пенсіонерів. Погашення заборгованості. Якщо у нас особа отримує, наприклад, нарахована їй пенсія 400 гривень, їй приводиться доплата до прожиткового мінімуму, то не може даній особі проводитись індексація в зв'язку з тим, що відповідно до діючого законодавства проводиться їй доплата до прожиткового мінімуму. Якщо сьогодні пенсія 2 тисячі, то буде індексуватися тільки 949, тобто прожитковий мінімум. Якщо у людини зарплата 3 тисяч, 4-5 тисяч, буде індексуватися тільки сума 1218 гривень, та яка сьогодні є прожитковий мінімум, який відповідає мінімальній заробітній платі. Тобто тут треба дивитися, бо всі надіються, що от там буде... Кава в дефіциті, а ціни на зерна злетіли на 90% через небачену посуху у Бразилії. Прогноз на цьогорічний врожай невтішний, арабики вродило на 20% менше. Дефіцит може сягнути 11 мільйонів мішків, а ціни вже найвищі за останні 2 роки. Експерти кажуть, українські споживачі подорожчання ранкового напою відчують вже влітку. Чи варто запасатися кавовими зернами, ми розповімо в наступному випуску. А на стадіоні Центрального парку грали у футбол діти з особливими потребами. Це найбільша у світі програма спортивних тренувань для людей з відхиленнями розумового розвитку. Змагання відбувалися в рамках спеціальної олімпіади України. Вінниця вже 11 рік поспіль бере в ній участь. І з 1968 року спеціальна олімпіада перетворилася у глобальний рух, який налічує більше 2,5 мільйонів атлетів у 165 країнах світу. У вінницькому турнірі участь взяли 8 команд. У народну гру грали за толерантними правилами, 2 тайми по 10 хвилин. Підтримували команди і волонтери з США. Вони приїхали до Вінниці на спеціальну олімпіаду як її засновники. Головний девіз змагань – змінювати ставлення. Організували футбольний турнір, комітет по фізичній культурі та спорту і міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Спеціальна олімпіада у місті проводиться щороку. Я настроївся, щоб наша команда завжди побеждала. Я ж капітан команди. Наша мета сьогодні не високі спортивні результати, хоча якщо вони будуть, ми не заперечуємо. А ми повинні показати сьогодні нашим дітям таким, що ми їх цінуємо, що ми їх любимо, що вони такі ж діти, як і інші, вони є, заслуговують на любов і повагу. Я знаю, город будет, я знаю, саду цвість. Строки Володимира Маяковського як ніколи доречні для Вінниці. Європейський сад починають зводити на однойменній площі. Вінницька молодіжна рада та Подільський туристично-інформаційний центр узялись за озеленення скверу. Причому змінювати тамтешній ландшафт будуть руками вінничан. Про екологічний проєкт розповідає Тетяна Орлова. Садити дерева Мирослава буде вперше. Поки що розпушує землю, каже, черв'яків не боїться.
Мені подобається садити дерева, я їх садю. Зелена зона з'явиться на Європейській площі біля дитячого майданчика. Кошти на облаштування території виділяє підприємство «Подільський інформаційно-туристичний центр» з власних прибутків. А це 60 тисяч гривень. Ця вся територія, вона складає приблизно 10 на 10 метрів, да? Вона розподілена на частини. Одна частина буде виключно для садівництва. Звичайно, є і території, які, на яких будуть декоративні насадження. От, це і туї різноманітні, і квітки, і самшит, ну, рослини, які висаджуються для того, щоб створити певний дизайн. Садити дерева та рослини навчатимуть дітей на практичних заняттях. Їх проводитимуть щосуботи. Безкоштовно. Для всіх охочих організатори планують сформувати навчальні групи за віком. Педагога поки що шукають. Проводиться конкурс для того, щоб справді знайти досвідченого педагога, який не тільки вміє працювати з дітьми, не тільки знає, як їх заохотити, залучити, але який безпосередньо знається на догляді за рослинами, на догляді за деревами, на обробленні землі. Завершити облаштування території організатори планують до середини травня. Зупинятись на цьому не збираються. У планах протягом літа розширити дитячу ігрову зону та облагородити решту ділянок Європейської площі. Тетяна Орлова, Вадим Інжеєвський, новини, телеканал Віта. Такою нам запам'яталась інформаційна середа. Яким буде четвер, дізнавайтеся завтра. Щодня наші новини виходять рівно о 19:00. Я дякую, що довіряєте і залишаєтесь з нами. І гарного вам продовження дня, що минає. До побачення.